Я дуже люблю увагу. Чи пограбують мене? Мокра голова. З рюкзаком. Втомлена. Тотально ігнори. Длин-длин. Пасивно-агресивненько. Так легенько почалась моя друга частина навколо світки. Вовчик відвіз мене в Варшавський аеропорт та послав мене швиденько закінчувати мій кружок навколо планети. В цей раз це займе півроку. Я заздалегідь отримала візи на Філіппіни, в Корею та Японію, але треба було зробити дводенну пересадку в Еміратах. Це не зовсім моя країна, але в Дубаях я ще не була. Посиділа в лаунчі від Монобанку, косо поглядаючи на новини CNN. Але мене чекав ще один літак, бо дешевше було летіти з пересадкою в Будапешті. Зато обидва квитка обійшлись в 100 євро. Подивилась в літаку фільм про подорожі та надихнулась. Фокус, алло, алло. Фокуса нема, але хотіла сказати, що хто прилетів 3 години назад і оце весь цей час проходив паспортний контроль, автостопив, не туди поворачував метро. Це я. Мутна. Я просто мутна Оля Лаврик, от і все. Security каже, 33-й поверх. 33-й. А всього їх тут 38. Я потеряла значок українським гербом. Тут у мене на грудях був, так щоб москалі одразу знали, що не треба зі мною розмовляти. І поки автостопила, його потеряла. Привіт. Всі вже сплять, я тільки що тихесенько вмила п'ятачок і зараз буду засипати. Я сьогодні сплю на дивані, непоганий диван, без упереджень. Завтра у мене буде один єдиний день в Дубаї. Буду досліджувати, напевно, арт-музеї, як я люблю. А Бурдж-Халіфа не буду, бо там 40 євро чи щось таке коштує. Перший день подорожі пройшов спокійно, поплакала тільки трошечки, коли прощалася з Вовою. Потім дуже багато намагалася всю свою енергію консолідувати, щоб дожити до цього вечора, тому що 4 часа сну, і за нервів я не могла заснути. Я прокидалась, я без будильника прокинулась о 6 ранку. Тож мені зараз конче треба виспатись, і завтра поговоримо. Офігіть, оце різниця вологості. Боже, тут така краса. Мені так шкода, ви нічого не бачите. А ну почекайте. Длин-длин. Ля, ля. Що вам сказати? Звісно, я трошки більше за минулий рік, коли я починала навколо світку, але, на щастя, мені комфортно і ніхто мене не сварить, що я якась там не така, так що все чудово. Бажаю вам хорошого селф-естіму. Що хочу розказати? В Абу-Дабі я була прям супер сумна, мені було дуже самотньо, мені було дуже грузово. А зараз якось попроще, тому що я, по-перше, поїхала від Вовчика і ми в цей раз не розставались, а ми знаємо, що ми побачимось приблизно за півроку. І це вже, знаєте, ну немає такого, що я одна в цьому світі, і ніхто за мене не переймається. От такої драми вже немає, хоча, може, тоді це просто було, я не знаю, мікс з такої ситуації. Це дуже серйозне для мене рішення було. Зараз то я знаю, що таке, скільки там, 9 місяців подорожувати нон-стоп. А тоді, перші дні, що як буде? Чи пограбують мене, чи я щось загублю, чи щось поламається? Ну, коротше, от такого всього в голові було отак. Але зараз цього нема. Я така розслаблена, посміхаюсь, тож в цей раз емоції покраще. Я думаю, що це набагато більше вплине на те, як я відчуваю країни, щоб не було так, як з Таїландом. Просто ділюсь радістю, що от в цих хвилях хорошого-поганого настрою зараз він хороший. Розказую, чому я довго добиралася до ночівлі з аеропорта. 2,5 години. По-перше, година паспортного контролю. По-друге, я случайно якось пропустила свій автобус і вирішила, ну це ж я, і пішла автостопить. Автостопила десь хвилин 10. І мене підвіз мужчина до метро. А на метрі ще треба було 44 хвилини їхати сюди. Тільки я виходжу з метро, така, ну, думаю, ну, по пам'яті, по-моєму, в ту сторону. Іду. І, звісно, що я пішла абсолютно не в ту сторону. З рюкзаком, втомлена, після цілого дня подорожей. Коротше, це не було ізі-пізі. Для мене це прям вчорашні ці 3 години, як я прям сильно старалася, щоб доїхати додому швидко, цього не вийшло. Хост у мене, напевно, чудовий, але я не впевнена, бо я його ще не бачила. Я зустріла тільки 2 інші дівчини, яких він хостив, і ми провели класно час, і ми поїли, і похіхікали, і такі прям класні дівчата, одна з Дрездену, інша з Цюріху.
Мені сподобалось. Я люблю, коли інші дівчата є, хоча минулий експірієнс, одна жіночка з Сербії прям така агресивна на мене була. Це десь ще в Кенії чи в Танзанії прям. І я щось запам'ятала, що ну мені не завжди подобаються інші соло-мандрівниці, тому що, ну оці, знаєте, жінки, яким нічого не подобається, яким всі винні. А ці дівчата прям такі хороші, веселі, легкі. Коротше, класно ми з ними провели час. А з хостом я, напевно, зустрінусь трошечки пізніше, тому що він сьогодні поїхав о 4-й ранку на роботу. О 4-й ранку, а повернеться о 4-й вечора, так що ще не знаю. Ну, всі кажуть, що він супер класний і в референсах на каучсерфінгу, і ці дівчата, так що я не маю сумнівів, що ми нормально з ним будемо комунікувати. Плани на Філіппіни. Я знайшла поки що двох хостів в Манілі і в якомусь серф-містечку Сан-Феліпе. Дуже цікаво, тому що я взагалі не по спорту, я не по серфінгу, не по плаванню, коли є високі хвилі великі, бо мені страшно. Філіппіни для мене поки що це країна, скільки там, 7 тисяч островів. Я дуже мало про цю країну знаю, окрім того, що вони дуже великі фанати конкурсів краси. От як у нас Євробачення всі тащаться, ну теж не всі. То там, в Філіппінах, всі обожнюють і дивляться, і прям голосують, і вболівають за ці конкурси краси. Прикольно, так? Забула сказати, у мене є моментик, що у мене нічний авіаперліт. Тобто це значить, що мені о 5-й вечора треба сісти тут на літак, якось поспати всю ніч, і о 7-й ранку я така буду філіппінська дама. Я не впевнена, що за 10 годин я зможу поспати хоча б трошки. Але, можливо, виснаження оце на мене вплине чудово, і я посплю, і взагалі не помічу, що це за такий авіаперевізник Cebu Pacific. А ще 41 градус в Дубаї. 41. 41. Отакий чудовий вид по каучсерфінгу. Той самий 33-й поверх. Дуже багато пилу, на жаль. Але все одно краєвиди, скажено, гарні. Вау! Вау! Є будівлі повище цієї. Тобто там взагалі, напевно, по палтосу поверхів. Настільки високий рівень вологості, що камера просто не справляється. Так, мокра голова. Хочу трошки розповісти про емірацького госта, тому що я відчула, що поміж нами є якась напруга. Він мене реально так тотально ігнорив. Тобто в кімнаті 3 каучсерферки, я і ще двоє, і він на мене взагалі не дивився, взагалі до мене не звертався, як мене і немає. А коли я там щось питала чи приймала участь в розмові, він просто такий, типу, угу, і повертався до дівчат. Я дуже люблю увагу, тож мені таке не сподобалось, але, звісно, я нічого не можу зробити, тому що я гостя в чомусь іншому домі, я приймаю всі правила, і навіть якщо мене хост ігнорує, я маю просто з цим змиритися і жити далі чимось іншим. І особливо не думати про це забагато. Завжди хочеться використовувати слово overthinking. Оверсімкати – це не звучить красиво. Треба так забагато мислити. Ну, це зовсім не репрезентує те, що я хочу сказати. Ну, напевно, українською так буде правильно. Забагато думати про це не хотілося. Зрозуміла, чому поміж нами була напруга. Він мене в телеграмі назвав dear. Ну, щось там, ой, окей, dear, I'm waiting for you a lot, щось таке. І я йому відповіла, please call me Оля. Ну, і щось там ще інше. Але я прям завжди дуже чітко пояснюю людям, що я не люблю, коли мене називають babe, beautiful, dear, і оце все. Тому для мене, якби, ну, є дуже така формальна сторона стосунків з незнайомцями. Тобто ми спершу зустрічаємось, ми бачимось, потім, ну, знаєте, іноді такий вайб, як ти знаєш людину все життя. І тоді, звісно, можеш мене називати як хочеш. Але отак ще до першої зустрічі мені не подобається. Привіт, дорогуша. Ну, це для кого взагалі? Ну, не для мене. Може, комусь і нормально. Я думаю, що він образився на мене за те, що я така, типу, хтщ.
Не називай мене так. Залишалась в нього я, дівчинка з Німеччини і дівчинка зі Швейцарії. Три дівчинки зазвичай може бути непросто, але ми дуже легко з ними зійшлись, дуже багато говорили. Одна з них якась там суперпрофесійна чемпіонка по кікбоксингу, і вона така прям класна, відкрита, посміхається. А друга більш така тиха, більш скромна, там посміхнулася один раз на годинку і досить. От в такому стилі. І потім я ще дещо про неї дізналась. А саме під час розмови про війну вона каже мені: я не хочу тебе образити, але я люблю Росію і я дуже люблю російську культуру і мову дуже сильно хочу вивчити, все ніяк не зберуся. І в мене був колишній з, ну коротше, з москалі і оце таке. І я думаю, для чого ти мені це все кажеш? Для чого ти мені кажеш, не ображайся? Ти хочеш побачити, як мене бомбить? Чи ти хочеш дійсно мене образити, але так пасивно-агресивненько? Все-таки я та сама людина, яка завжди всім пояснює. Толерантність, ніякої дискримінації, ми всі однакові. Але зважаючи на те, що я з України, я не можу толерувати людей, які досі проживають в Росії, які підтримують президента і всі його дії. Я не можу. Я не можу сказати, що там є нормальні люди, адекватні. Ну, взагалі ніяк. І для мене, після того, як ця дівчина мені зробила оце міні-зізнання, я від неї віддалилась, думаю, ну і люби свою Росію далі, я не буду псувати собі цим настрій, в мене є свої якісь думки, свої діла і все, і до побачення. Емірати були передбачуваними, я багато спілкувалася з каучсерферами та вони мені пояснили, що багато хто використовує цей додаток як платформу для побачень. А ще існують дівчаточка, які живуть фул-тайм в Дубаях, але щоб зекономити на житлі, переїжджають від одного серфера до іншого. Тиждень тут, тиждень там, ось і своє житло не потрібно. Які враження від Філіппін та чому я не змогла поспати в нічний переліт, дивіться наступного випуску.